Одещина готується до великої води. У районі Дністровських Плавнів, Маякської та Яської громад очікують на повінь. Із Карпат по Дністру спускається великий масив дощової води. Тому дамба, що біля села Яське, посилено укріпляється. Воду ми ждемо з цієї сторони. От недалеко, от видите, дерев'я, там проходить ріка Турунчук. От. І до того, як сюди прийде вода, вона ще заходить в плавні, там тисячі гектар в плавні. Тому как бы есть места этой дамбы, которые нужно немножко подукреплять для того, чтобы уже быть уверенным, что эта водичка не попадет на огороды наших жителей села Яски. Зараз рівень води підвищений на десятки сантиметрів. До допустимої норми залишилось ще більше метра. Втім, для великої води це несерйозна перешкода. Тому ДСНСники закладають потенційно небезпечні ділянки мішками з піском. Зараз на околиці, північної околиці села Яська, в зоні, яка не попадає в підтоплення, розгорнутий зведений загін головного управління чисельністю 137 чоловік і 32 одиниці техніки, тому ми ще додали на добу пару одиниць. Також там маються водооткачуючі засоби в кількості 8 одиниць та плавзасоби в кількості 7 одиниць. Окрема проблема – це ділянки дамби, що поросли чагарниками та іншим бур'янням. Це значно ускладнює роботу ДСНСників. Вони не можуть визначити, у якому стані дамба. Росте рослина, з одного боку вона укріпляє тіло дамбу, але з другого боку ми не бачимо її стан. Там дуже багато листячих нор. Якщо листяча нора проходить, а тіло дамби не широке, вода одразу йде в нору, підпор, дамба в цьому місці рветься і її починає постійно розширяти. Попри це, варіантів розвитку подій два. Або велика вода все ж таки дійде до Одещини, або ні, і зачепить тільки Вінниччину. У обох випадків підготовка необхідна, протистояти стихії неможливо, а от мінімалізувати загрози від неї – більш ніж реальне завдання для ДСНСників.